Дня всім, зі святом всіх. Для початку я надам слово Світлані Ніколаївні для інформації, а потім уже робочій групі. Будь ласка, Світлана Ніколаївна. Ну, ми вже не так давно наче збиралися навесні, але час летить нестримно. Да? На протязі 2012 року всі прекрасно пам'ятаємо, що ми працювали над розробкою бренду міста Чернівців в рамках проєкту GIZ «Сприяння економічному розвитку територіальних громад». Робота, коли ми до неї бралися і не думалося, що вона буде доволі складною, доволі об'ємною. Ну, але до цього треба ставитись по-філософськи. Робочою групою, яка складалася з представників, хочу подякувати в першу чергу представникам наших вищих навчальних закладів. Це і Чернівецький університет, і наш національний торгівельно-економічний інститут. Студенти і викладачі, професорсько-викладацький колектив долучилися дуже активно до цього процесу. Окрім того, в нас присутні в робочій групі були багато представників громадських організацій і мас-медіа, які присутні сьогодні. Ми сьогодні, враховуючи відпускний період, не є в повному складі робоча група. Мета сьогоднішньої зустрічі ознайомлення в першу чергу засобів масової інформації, доведення цієї інформації широкому загалу громаді міста щодо тієї роботи, яка була зроблена робочою групою за той, як виявилося, невеликий період. Тому що для цієї роботи його виявилося недостатнім. І тоді, коли ми починали роботу з проєктом, ми думали, що ми за рік вже будемо мати остаточну редакцію бренду з повністю його відповідними атрибутами, і з логотипом, і з слоганом, і з іншими речами, про які ми поговоримо трошечки далі. Але на сьогоднішній день, за той час, який нам був відведений і, в принципі, був запланований в рамках проєкту, ми дійшли до того, що ми створили концепцію бренду і платформу бренду міста Чернівців. І я декілька слів зупинюся на етапах роботи в презентації щодо роботи робочої групи. Наталія Григорівна, прошу до комп'ютера. Да, дорога на робоче місце. Ну, ми прекрасно знаємо, що на сьогоднішній день українські міста, в принципі, конкурують між собою за багато речей. І за ресурси, і за інвестиції. І місце своє знайти, кожному місту знайти економічну, культурну нішу, враховуючи ті тенденції, які складаються і світові, і українські, доволі є складно. І тому, як європейські міста, уже давно працюють над технологіями і впровадження маркетингу території, брендингу території, українські міста стали активно також долучатися до цього процесу. І ось і місто Чернівці знаходиться в цьому процесі. І під час роботи робочої групи ми вивчали причини та передумови створення бренду. Ви бачите на цьому слайді самі ті причини і передумови, які нам були необхідні для того визначення, навіщо ж нам бренд. Навіщо нам бренд? Наявність конкуренції серед міст, відсутність чітко сформованої конкурентної позиції міста, потреба вигідно продати місто, економічне зростання, створення та просування позитивного іміджу, незначна частка іноземних інвестицій в розвитку міста, необхідність формування розвитку відчуття приналежності чернівчан до унікального образу міста. Тобто саме це і спонукало нас до цього процесу. В рамках його був проведений SWOT-аналіз міста Чернівців, були визначені сильні сторони, слабкі сторони, загрози, можливості, що дозволило нам перейти до конкурентного аналізу міста Чернівців. І саме тут ми визначили наступним кроком, Наталя Григорівна, після конкурентного аналізу міста Чернівців, в нас визначилися ключові висновки стратегічного аналізу. Тобто стан та можливості міста Чернівці, підвищення транспортної доступності міста, удосконалення та розвиток унікальної позиції міста, оновлення та активне просування інвестиційного портфелю, підвищення рівня інтерактивності міського середовища і формування комфортних умов проживання. Наступний слайд. Все це дозволило визначити нам, кому ж потрібний бренд, які цільові аудиторії бренду. В першу чергу, це мешканці міста, це наші туристи, адже стратегічним планом нас визначено, що ми місто гостинне, і інвестори, і бізнес.
І переходимо до наступного. Всі конкурентний аналіз, SWOT-аналіз, цільові аудиторії, що визначення необхідності певних напрямків розвитку саме цих цільових аудиторій дозволило нам визначити існуючий імідж міста Чернівців. Я хочу звернути вашу увагу особливо на цей слайд, тому що ви поруч з позитивними сторонами нашого міста побачите і ті сторони, над якими нами треба працювати. Тобто робоча група спільно з студентською середовищем в рамках опитування і певних досліджень було визначено, що Чернівці – унікальне місто, завдячуючи нашій мультикультурності, багатонаціональності, збереженню традицій, збереженню архітектури. Чернівці – місто комфортне, компактне, екологічно чисте. Чернівці – місто торгове. Це історично так склалося, що ми завжди були торговицею, і воно в процесі розвивається на сьогодні. Чернівці – місто розумне, Чернівці – місто цікавих подій, видатних особистостей. В той же час нам присутня слабка конкурентна позиція, обмежені перспективи для самореалізації населення. В нас немає для молоді таких перспектив, як у Києві, як в таких великих індустріальних містах. І до слабких сторін ми відносимо провінційне та віддалене від основних транспортних магістралей міста. Оцінка сприйняття міста. Ми використовували в своїй роботі гексагольд Енхельда, так він називається. Поможіть Енхельда, експерти мої, будь ласка, бо я не хочу читати, я хочу, щоб ми перейшли до другої частини сприйняття студентами, і мені дуже цікава ваша презентація, я в очікуванні її. І саме завдячуючи цьому гексагону, ви бачите зображення існуючої ситуації, зелений колір, існуюча ситуація на сьогоднішній день. Світла, яку ми хочемо бачити на майбутнє, відповідно до відомості місця нашого в Україні і в світі, видатних особистостей людей, інтенсивності і потенціалу, на який сьогоднішній день ми володіємо. Наступний слайд. Відповідно до цього сформувалися фактори привабливості міста з позиції цільових аудиторій. Для бізнесу ми маємо сприятливий підприємницький клімат, і про це говорять кількість суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють у нас її на 10 тисяч населення. Це один із кращих показників, і бізнес розвивається малий і середній у всіх сферах, як і в сферах і промисловості, так і в сферах торгівельних, сфери послуг. Є певні традиції, є кадровий потенціал. Для населення це то, що я вже говорила в попередньому, мультикультурність, толерантність, безпека, комфортність, і для туристів, відповідно, багато компонентів, які ми маємо. І переходимо до обґрунтування вибору після цього плавно. Робоча група перейшла до... Це все заслуга, я ще раз наголошую, роботи цілої команди, роботи робочої групи. І це все формувалося в це бачення і в ці слайди, які ви зараз бачите, наповнені тим змістом, який зараз є. Тобто обґрунтування стратегічного фокусу бренду. Що нам дає? Дає можливість досягнути місії, відповідає всім цільовим аудиторіям. І в першу чергу ми, хочу тут зазначити, зупинились на тому, що вся ця робота, всі ці аналізи, які проводились в процесі роботи, ми встановили для себе, що вони відповідають пріоритетам розвитку міста, які визначені на сьогодні нашим стратегічним планом розвитку міста до 2016 року. Наступний етап наш – це вже була бренд-платформа міста Чернівців. Вже більш складна робота. Робочою групою була визначена місія міста Чернівців. Тобто запропоновано для загалу і для обговорення місто Чернівці, місто традицій та інновацій, різних та спільних культур, затишку та прогресу, сьогодення та майбутнього. Бачення міста Чернівців, місто, що забезпечує в першу чергу гідне життя, якісне вільне самовираження та самореалізацію для чернівчан, довіру, безпеку, стабільність у бізнесу для підприємців і інвесторів, і унікальність, якісну інфраструктуру, незабутні емоції для туристів і наших гостей. Відповідно до бренд-платформи міста Чернівців, цінності міста – це підприємливість, мультикультурність, індивідуальність і можливості для... Що там у нас? Трамплінного росту. Це для молоді. Цілі створення бренду. Основна наша ціль – це створення, досягнення тих цілей, які визначені стратегічним планом щодо Чернівців – міста гостинного, комфортного для життя, відкритого для співпраці і міста можливості. Це є червоною лінією в нашому стратегічному плані. Відповідно,
місто можливостей, бачення, що це місто високорозвиненого підприємництва у сферах туризму, послуг, накоємних інноваційних технологій, екологічно чистого виробництва, інвестиційних проєктів. І відповідно до цього є цілий ряд стратегічних ініціатив, які зможуть допомогти в цілому громаді спільно з міською радою, спільно з бізнесом, спільно з громадським організаціям досягнути цих цілей і стратегічних ініціатив. Бачення наступне – комфортне місто. Місто комфортного проживання і в даному випадку як для городян, так і для тих, хто до нас приїжджає в гості. Чи це в цілях бізнесу, чи це в цілях відпочинку, чи це в цілях оздоровлення, немає значення. Відповідно до цього також визначені стратегічні ініціативи. Так само гостинне місто, центр туристичної індустрії Буковини, він на сьогодні таким є, він стверджується, але над цим ще потрібно багато працювати. І саме це визначається ініціативами маркетингу туристичної сфери і розвитку туристичної індустрії. І звертаю увагу на формування портфелю суббрендів міста. Якщо ви бачите ці рисочки, я би навіть їх позначила в двосторонньому, не тільки в односторонньому порядку, як кругообіг у природі. Вони настільки взаємозв'язані, що, мабуть, можна було би позначити напрямок в дві сторони. Тому що перспективні точки розвитку, активні точки розвитку, інноваційний потенціал міста, духовна опора для розвитку, вони настільки один одного доповнюють, що окремо їх розглядати дуже важко. Відповідно сформовано управління асоціаціями, що необхідно підсилити, що необхідно додати. Я не буду на цьому зупинятися, ця презентація буде доступна в засобах масової інформації. Ця презентація буде опублікована на нашому порталі для обговорення, на туристичному порталі, тому що там є доволі широка, багато людей, які на нього заходять і вивчають, і відповідно в соціальних мережах. Далі. Онлайн передати да. Зараз. А зараз іде в нас, між іншим, трансляція онлайн, щоб для вас не було несподіванкою. І я от хотіла би ще зупинитися над тим, що я говорила попередньо, що от зараз нам необхідно переходити до розробки логотипа, до розробки слогана. На історії хотіла би зупинитися, ви бачите на цьому слайді, це та робота попередня. Міською радою. Ні, це були конкурси, оголошувались конкурси. До 600-річчя, он там от внизу, ви бачите, оголошувався конкурс на логотипи. Тут присутній розробник Влад. Ви, так, Сєвріков? Ваш, бачите? Ну, не ви, ваша команда, я маю на увазі. Так, ваша команда. Чернівці 600, який прижився в нашому місті. Ми бачимо тут бренд Маланки Фест, яка вже стала теж візитівкою міста Чернівців. Завтра, післязавтра у нас буде відбуватися Петрівський ярмарок. Ми пам'ятаємо в 2011 році, як проводили конкурс на відбір логотипа даного заходу, тому що він уже набрав хоч по статусу офіційному. Він є, не є національним всеукраїнським, але на сьогоднішній день він розрісся до таких масштабів, і він має свій логотип, який вже є органічним з даним заходом, і також тут присутній. Була розробка, ви бачите, Чернівці, унікальність розмаїті туристичного бренда. Була розробка, яка вверху, і от присутня, і з Сурмачем, яка теж має право на життя. Тобто це ті спроби, які були вже неодноразові в міської ради, дійти до певного якогось логічного завершення. Я думаю, що зараз після цього слайду ми ще надамо слово нашим студентам, тому що бачення їхнє, воно доволі важливе, воно свіже. Так, до Світлани Ніколаївни, якщо є запитання, будь ласка. Ну, потім. Можемо, да? Потім, ну, давай туди до студентів. Дівчатки. Сидячи вам незручно, так? Да? Хорошо, ідіть туди, добре. Самі будете, добре. Так, це Савченко робить презентацію у нас, так, Катя? У нас двоє. Хорошо. Мене звуть Катерина. Катерина, і представте її, другу дівчинку. Дуже суттєво
Києва, відсоток населення нашого міста. І влітку, коли студенти роз'їжджаються додому, відчувається. Взагалі цільової аудиторії, тобто студенти, ми розділили на три групи. Перша – це мешканці, тобто студенти, які тут живуть і тут же ж навчаються. Друга – це туристи, тобто це студенти, які приїхали з інших міст і також тут навчаються. І третій елемент – всі студенти були своєрідними інвесторами, вони виступають робочою силою, вони майбутні працівники нашого міста. І нам не вигідно, щоб був відток міста і умів розвинутих людей, і важливо, щоб вони залишалися на території нашого міста. Отже, дослідження своєму проводили методом опитування, а саме проводили глибинне інтерв'ю. Генеральна сукупність у нас склала 30 тисяч студентів. Звичайно, це менше, ніж насправді є студентів у нашому місті, але зараз я спробую пояснити, чому саме таке число. Тому що перш за все ми брали вимірюючи пульс міста Чернівці, ми брали загальні точки, в які місця входять студенти. Це були також і нічні клуби, і паби, і ресторани, тому відповідно в генеральну сукупність попали студенти, яким більше ніж 18 років. І також набрали студентів денної форми навчання, тому заочників набрали, тому що відповідно заочники, як правило, в місті проживають не так довго. А саме студенти, які навчаються на денній формі навчання, вони за допомогою них можна виміряти пульс міста. Наша виборка склала 60 людей, тому що інтерв'ю зі студентами проводили з досить глибинними, задавали їм різного роду запитання, в ході яких ми розмовляли, які саме місця в місті вони відвідують, чому вони ці місця відвідують, відомість цих міст намагалися з'ясувати. І студенти намагалися оцінити це місто, дати йому саме ось цей коефіцієнт пульсу. Все-таки коефіцієнт пульсу ми пояснимо трошки пізніше. Один з елементів пульсу міста – це наука. Ми, досліджуючи цей елемент, ми зрозуміли, що дуже багато студентів є немотивованими. І тут не йде питання про стипендію, кошти, де люди просто не бачать сенсу, думають, я отримую диплом, і на ту свою роботу можливо запрацювати не по спеціальності, бо не зробляти гроші. Тобто виявляється дуже багато людей просто не зацікавлені чогось досягати більшого. Дехто з них навіть взагалі вважає, що от я тут закінчу, вийду до батьків за кордон, там свої можливості знайти роботу. І відповідно такої мотивації немає. Потрібно знаходити якісь більш творчі підходи для того, щоб змушувати або зацікавлювати студентів до наукової праці. Матеріальне забезпечення. Це дуже просто. Як може спілкуватися з настроєм хорошим, якщо аудиторії в непридатному стані? Правда, це не проблема міського рівня, це проблема загальної держави. Практика. Стосовно практики. Багато навчають молодих людей, їм доводиться проходити практику чисто на папері або в тих місцях, які не відповідають до кінця їхній спеціальності. Їм просто не цікаво, відповідно, і стаж не йде. І як такої практики результатів немає. Тобто людина поступає на роботу, нічого не вміючи. Бібліотеки. Бібліотеки у нас чудові, багато книг. В цьому плані все було дуже цікаво, але виявилося, що дуже багато людей в них не ходить, тому що вони бояться. Вони бояться, що вони їх розсварять, їм книжку не дадуть, не хочуть. До слова, бібліотека була отака реакція. І ще також один цікавий елемент – це є проєкт «Біфіс». Над студентами кафедри Діана Чайсь розробляли цей проєкт – це «Bohemian International Forum of Young Smarts». Тобто завдання цього проєкту – це створити форум, де студенти могли реалізовувати свої проєкти, свої ідеї, де б, грубо кажучи, збиралися публіці цих ідей. Тому що когось можуть бути розробки, але вони просто не мають, не те, що кому продати, вони не мають цього каналу, який би з'єднував їх і потенційного покупця інвестора. Бізнес ніби це створити. Ось такі ми коментарі отримали стосовно ВМУ. І тут в основному про нашу резиденцію. Тут вау, я хочу вчитися в цьому замку. Це сказав студент, коли подавав документи перед першим курсом. Потім побачив, що резиденція поступив вчитися в університет, а поставили вчитися на суботу. Це такі елементи чарування у людей. Останній коментар, який був у Харкові на презентації проєкту «Фітнес», один з піар-менеджерів моєї фірми, тут побачив наш університет, і сказав, ви реально тисючитесь, у вас реально тут університет. Ми, напевно,
там було журі, пояснювали, що да, це університет, люди навчаються, вони в цих аудиторіях сидять. Наступний елемент, який ми досліджували, це був спорт. Загалом можна сказати, що на любительському рівні спорт у нас розвивається досить добре. Дуже багато людей, студентів, які приїжджають вчитись в місті Чернівці, вони починають займатися спортом. Починають відвідувати якісь певні спортивні клуби, гуртки, починають задумуватися над своїм здоров'ям. На противагу цього можна сказати, що на професійному рівні спорт у нас розвивається не дуже добре, через погане стимулювання. Тому що це вже пов'язано більше на державному рівні, тому що зазвичай те стимулювання, яке проводить держава, не завжди доходить саме до спортсменів. І у нас дуже велика кількість спортивних гуртків та клубів. З одного боку, це дуже добре, тому що кожен студент може, кожен людина може обрати для себе саме той вид заняття спортивного, який йому саме найближче до душі, та займатися ним. А з іншого боку, всі ці гуртки та клуби, вони є дуже подібні. І сама велика перепона – це те, що у них всі цінки дуже подібні і не завжди по кишені саме студентам. Тому студенти обирають переважно ті спортивні гуртки та клуби, котрі їм по кишені. Це буквально декілька, які є у місті, і в більш престижні та дорожчі вони просто мають змоги фінансової ходити. Ось такі коментарі наших студентів. Багато людей, які приїхали навчатися в Чернівці, ходять в спортивні клуби. Це вже перші попередні мої слова. І вони займаються там дешевше. І щодо якраз того, що підтвердження, що ці номери на деяких клубах занадто високі, це много міста, много тренажер і мало людей. Це щодо спортивного клубу спортивного. І ось така реакція була студента, коли ми почали задавати питання про спорт. Власне, що люди цікавляться, їм це подобається. Людина займається чотирма видами спорту, фінансів про місті, ми тобі цікавимо. Розваги. Ми досліджували розваги з точки зору, як і розваги нічні, такі розваги день. Тобто, якщо говорити про якісь клуби, там та ж мафії в місті і так далі, тобто люди самі собі це організовують. Тобто, з одної сторони, це дійсно це дуже добре, самоорганізація, це важливо, адже, як ми вже говорили, поки ми самі не почнемо щось робити, для нас ніхто нічого не зробить. Але також стосовно іншого такого елементу, міська влада повинна стимулювати спорт, а це й самоорганізації місцями, де можна було би проводити зустрічі, наприклад, там фотоклуб. Клуб любителів там кататися на скейті і так далі. Це потрібні бути якісь місця. Ми не кажемо там представляти їх безкоштовно. Просто інколи навіть не можна зняти приміщення в нормальному стані за нормальну ціну. І також буде такий елемент, це низька поінформованість. Дана проблема буде зустрічатися в багатьох елементах, тому що люди просто інколи не знають про те, що у нас щось проводиться в місті. Це говорить про погані канали комунікації, невдалі, так сказати, невдалі вчителі. Стосовно коментарів, тут от хочу виїдь, бо знаю, де він, знову ж таки, стосовно комунікації, тому що студентки приїжджають з міста, вони з інших міст. Вони чому ходять, наприклад, лише в об'їзд, не ходять в інші клуби? Тому що, як правило, навчальний заклад університет, він влаштовує там вечірки, все на цьому закінчується. І на рахунок пляжа було б краще, було б чистіше. Ну, це чисто питання інфраструктури, чистоти. І останній об'єкт реалізований потенціалом – це про музей відкритим дитинеком. Це, до речі, стосується багатьох таких місць в нашому місті, тому що діється в музей відкритим небом. Там все гарно, цікаво, але про них постійно мало чути. Там, якщо проводиться щось, то два рази на рік, три рази на рік – це дуже мало. Так, ну, це про розваги. Щодо захоплення молоді, можна сказати, що дуже низька самоорганізація, тобто байдужість молоді. У нас, якщо студенти і не лежить нічого душа, то це тільки спорт і більше нічого. Більше їм нічого не цікаво, ні наука, ні якісь хобі цікаві, ні інші захоплення. Також це погане інформування. Як вже говорила моя колега, у нас дуже часто, якщо щось проводиться якимось навіть заходом, якась цікава подія, то не завжди інформація доходить до потенційних споживачів.
театрів, дуже була різність музеїв, але їм це просто не цікаво, з якимось причин. І у нас розвинений переважно лише спортивний сектор. Саме там більшість студентів можуть себе якось самореалізувати. Щодо захоплення, коли ми спитали одного зі студентів, яким спортом він займається, він, ось ви можете бачити коментар. Літербол підходить. Це говорить про те, що студентів, окрім пива та нічних клубів, більше нічого не інтересує, на жаль. Наступний елемент – це культура. Загалом можна сказати, що населення не знає історії свого міста. Тому не знаю, чим це спричинено. У нас місто дуже мультикультурне, має свою багату історію. І, на жаль, студенти, які приїхають сюди до нас з інших міст, про наше місто можуть розказати більше якихось там цікавих елементів, історій, згадати більше пам'яток, ніж ті люди, які тут проживають. Як я вже зазначала, не відвідують театри та музеї. Ми також з'ясували, що музей взагалі подобається. Студентам подобається їх відвідувати, їм це цікаво, але вони туди ходять тільки тоді, коли їх зі школи чи університету заставляють туди ходити. Тобто, якщо студентів тоді заставляють, вони йдуть, вони розуміють, що їм це подобається, але самим у них не вистачає самоорганізації, не вистачає якогось терпіння, щоб заставитися туди сходити, навіть для того, щоб отримати самому задоволення. Тому потрібно дітей зацікавлювати цим всім ще зі школи, проводити з ними якісь, може, робити більше наголос саме на історії та культурі нашого міста і вивчати саме і більшу увагу приділяти вивченню історії пам'яток нашого міста. Ще тут є непроблема, можливо, вирішення цієї проблеми. Чому люди не хочуть ходити по музею? Вони вже один раз там були, другий раз ходити там нічого нового не побачать. Відповідно, повинні бути і цікаві виставки, можливо, привозити щось в музеї з інших міст. Наприклад, якщо брати той ж Ермітаж, звичайно, там не Петербург, але там виставки постійно змінюються. Туди часто приводять щось нове. Відповідно, люди зацікавлені приходити туди ще раз, і ще раз, і ще раз. У нашому випадку, прийшов ти в музей, де є склад кітану, подивився ти на нього, це другий раз по нього не буде дивитися. Ось такі коментарі дали нам наші студенти. Музей під відкритим небом, а де це? Тобто більшість студентів навіть не знає, що це і де він знаходиться. Боже, не можу згадати, де це. Це про художній музей. Була лише один раз, так, імені Ольги Побилянської. Це дуже прикро, тому що в нашому місті є такий театр, і студенти в ньому практично не бувають. І такі театри ні з яким не порівняються. Це також про ваш театр імені Ольги Побилянської. І ось таку реакцію ви можете бачити студента, його емоції, коли ми запитали його про культуру. Міський туризм. Загалом можна сказати, що туристи дуже добре відкликаються про Чернівецьку кухню. В які б заклади не пішли, всі говорять, що у нас дуже смачна кухня та доступні ціни. Це є одною з таких найбільш яскравих переваг. Скажімо, про тенісний клуб, там дуже смачні салати. Тому таке трошки негативне, це є те, що у нас погана інфраструктура і не завжди про всі заклади люди тоді приїхали в Чернівців перші, вони через погані канали комунікації, вони просто не мають змоги дізнатися про дані найкращі дійсно люди, які місця відвідати. Ось коментарі щодо загалом щодо заходів. Дешево і сердито, це про Баварію, про тенісний клуб на Кобилянській, там дуже смачні салати. Два рази в місяць вибираємо з друзями в місто відпочити. Це дуже прикро, тому що молодь так мало відпочиває саме у місті. Також хочу зазначити, що ті люди, які вже самореалізувалися, в них
Чернівцях їх практично все влаштовує, їм все подобається. А саме студенти, які ще не самоорганізувалися, ще знаходяться в пошуку себе, тому вони ось знаходять такі деякі незручності. Я сильно не приділялась, але напевно треба зробити ремонт. Це про резиденцію митрополитів, наш п'ятий корпус. І хороші імпортні враження. Також про резиденцію це говорить про те, що, скажімо так, резиденція – це є перлиною міста Чернівців. Та більшість туристів приїжджають саме до того, щоб подивитися саме на резиденцію. Такі перлини враження, люди, як дала цю мета, мала на увазі, що хороші враження, які приїжджають інші місця, інші приїжджають. Добре. Реакція. Далі коефіцієнт курсу, про який ми згадували. Це своєрідна математична оцінка всього того, що ми сказали. Коли проводили опитування, будувалася така своєрідна матриця, 5 експертів ставили оцінки пульсуючим місцям. Тобто пульсуючі місця – це ті точки, де скупчуються люди, розважаються, їх було доволі багато. Максимально можна було отримати загальну суму балів – це 60, ми отримали 35,6, поділили положення на 100%, отримали 59%. Через ці відсотки ми змогли з 12 балів визначити 7 балів, які можна було поставити на поставлення. Так, це доволі недалеко від того, що ставили попередні люди, які працювали над законом, відповідно, гіпотеза морозитета чіткого підтвердилась. І, до речі, цікавий коментар про курс нашого міста. Курсик у здорової людини, але дуже спокійний та рівноважний. Це дуже важливо зображає наше місто. Якщо зробити висновки всього того, що ми зробили, то може бути три основні проблеми. Ми вже казали, погане інформування, тобто погані канали комунікації, недавно підібрані, нерозвинута інфраструктура і байдужість населення. Боротися з усім можна, правда, з байдужістю населення боротися не важче. Причини цього – це, як казали, погані канали комунікації, знову-таки погане фінансування. За жаль, з поганим фінансуванням боротися майже нереально, тому що побачу, що наша країна гуманітарна. І в нас принцип податкування такий, що дуже мало коштів, які зібрались податкові в області, вони всі надходять від центру країни. І вже центральна влада розподіляє. І часто не дістаються ті кошти, які потрібні. І деградація та низька самореалізація. Люди перестають ходити по якимось культурним закладам, люди перестають читати, люди перестають цікавитись чимось. Це дуже погано, тому що... Ми, як помітили, в нас, наприклад, навіть в університеті, на нашій кафедрі, по такими заходами займаються переважно тільки самі люди, хоча студентів багато. Ось. І поради, які можливо, ми би надали. Це застосовувати інтернет і зовнішню рекламу. Чому інтернет і зовнішню рекламу? Це ті канали, які постійно бачать молодь. Чому зовнішня реклама? Тому що вони їдуть в транспорті, вони їдуть в автомобілях, вони бачать білборди, вони бачать плакати, постери. Ну, інтернет, в інтернеті, особливо в соціальних мережах, там не тільки мови, там і старші люди. І зацікавлення з дитячого садочка, з шкіл, тому що потрібно формувати особистість самого дитинства, любов до міста. І в нас було сказано про історію, в нас люди просто не знають планети нашого міста, і це сумно, тому що вони цікаві. І систематичні заходи. Заходів у нас в нашому місті багато, ми вже виправляємось. І виходить, що більш розтягуються заходи на весь рік, тому що бували періоди, що все в один місяць, і виходить, що ти розриваєшся і не знаєш, який захід піти. А якщо розтягнути певні заходи протягом року, відповідно, інтенсивність буде систематичною. Ось. Дякую за увагу. Дякую вам. Коментарі, може, є. Другу презентацію не будуть представляти, Наташа, студентську? Ні. Не будуть, так? Ну, я думаю, ми коментарі і питання після, тому що є ще одна цікава подія. Сьогодні з нами присутні ті люди, які працювали протягом цього часу. Це прекрасні експерти проєкту пан Євгеній і пан Олександр. Так, як я говорила попередньо у своїй презентації, що ми якраз приступаємо до того етапу, коли потрібно розробляти логотип, слоган, наповнювати його змістом до комунікації, комунікації і так далі, а ми в цьому ще, ну, будемо так казати, зелені, мабуть, не маємо достатньої і підготовки, це мають займатися цими професіонали. Сьогодні я сподіваюся, що в вашій презентації, яка називається «Створюємо бренд разом», ми побачимо перші паростки, на які сподіваємося на шляху до цього процесу. І я надаю з великою приємністю слово нашим експертам. Пану Лисенко, хто почне?
Здравствуйте. Ну, хотелось бы начать в первую очередь с того, что поблагодарить нашу уважаемую инициативную группу. С нашей точки зрения вы сделали работу очень хорошую, очень большую. В ходе этой работы нам приходилось решать на самом деле сложные задачи, вам приходилось решать сложные задачи. Задачи, не имеющие аналогов, о которых нельзя просто взять и прочитать в интернете, как их решить. Вот нужно было садиться и самим искать и методы решения, и пути решения, и приходить к таким выводам, которые на самом деле позволили бы создать убедительную концепцию бренда города. А что такое эта убедительная концепция? Я хотел бы сделать акцент на том, что описание концепции бренда города – это не описание сегодняшнего дня. И уж, конечно, это не описание прошлого. Концепция бренда города – это описание того, о каким мы хотим видеть наш город в будущем. В каком городе мы хотим жить в будущем. Какое будущее мы готовим своему городу. Ради чего и во имя чего мы готовы улучшать жизнь в городе, продвигать город. Зачем все это делается? Вот акцент на будущее – это главное в брендинге. Вот вы сейчас послушали презентации, послушали красиво сформулированные миссии, выслушали такую достойную систему ценностей. И, может быть, многие из вас скажут, ну вот знаете, сегодня этого нет, сегодня это не соответствует действительности. Вот миссия, она хороша, но вот город наш сегодня не совсем такой. Система ценностей, да, благородная, но вот не всегда мы ей следуем. Это на самом деле, наверное, правда. Но нам важно понимать то, что, занимаясь брендированием города, мы фактически с вами строим то будущее, в котором нам хочется жить. Вот нам хочется жить в соответствии с такой системой ценностей, как, которой пришла группа. Конечно же, хочется. Нам хочется, чтобы город реализовывал вот такую вдохновляющую, достойную миссию. Конечно же, хочется. Но для того, чтобы это получилось, нужно сегодня начинать предпринимать какие-то шаги, какие-то действия, вполне конкретные, практические, чтобы появились первые реальные результаты работы этой концепции. Мы, когда слушали презентацию Светланы Николаевны, видели слайд, который назывался, может, вы уловили это название, гексагон Анхальта. Вот он показывает, собственно, конкретику, вот что даст бренд городу в ближайшее время, какое приращение качества жизни получит город благодаря брендированию. И если бы мы смогли обратиться к этому слайду, мы смогли бы, ну, может быть, пару слов более подробно по этому поводу сказать. И тогда более понятна будет та интересная, убедительная, яркая работа, которую выполнили наши уважаемые студенты в так называемых экспедициях, направленных на изучение реальной живой жизни города. Хочу, кстати, сказать, что такого рода экспедиции были предприняты не только нашими уважаемыми студентами, но уважаемые преподаватели тоже со своей точки зрения оценивали бренд. Да, вот этот слайд. Сначала небольшое пояснение. В соответствии с этим гексагоном Анхальта, Саймон Анхальт – один из самых знаменитых сегодня специалистов в области территориального брендинга и маркетинга, разработал общепринятую на сегодняшний день методику оценки восприятия брендов городов. И вот это восприятие проходит по 6 критериям. Оценка, собственно, места, где город расположен, его физической привлекательности, ландшафт, архитектура, климат и так далее. Оценка людей, насколько они гостеприимны, насколько готовы, насколько они толерантны, насколько готовы принять в свою громаду, в свою среду новых людей. Это параметр качества жизни. А какая у вас транспортная инфраструктура, а насколько жизнь в городе безопасна, а какая медицина, а какой уровень, скажем, тех или иных коммунальных услуг, которые в городе оказываются. Интенсивность, вот это тот самый пульс, о котором наши коллеги-студенты представили свое видение. Это насыщенность жизни города в научном смысле, культурном смысле, спортивном смысле. Это приверженность жителей города тем или иным увлечениям, хобби и так далее. Экономический потенциал города.
Насколько город привлекательный с точки зрения того, чтобы можно было здесь строить свою карьеру, открывать свой бизнес, развиваться и в плане духовном, и в плане экономическом. И, наконец, известность города. Насколько город известен в национальном масштабе, насколько город известен в глобальном масштабе, и с чем эта известность связана, вот какие факторы формируют эту известность. Вот по этим шести параметрам оценивается практически любой город. Внутренний профиль, вот, темно-зеленый, это то, как сегодня наша уважаемая инициативная группа и те люди, с которыми члены инициативной группы общались на улицах города, в своих учебных заведениях, в своих организациях, где они работают, с гостями города, которых, возможно, они встречали во время этих экспедиций. Вот мы получили такую сводную оценку. Где-то повыше оценка, где-то пониже оценка. Видите, самая, там, скажем, низкая оценка получилась как раз пятерочка по интенсивности. Самая высокая, насколько я вижу, у нас девятка по... 50. Нет, внутренняя девяточка по месту и по людям, что отражает, очевидно, ну, реальную картину, реальную ситуацию. А теперь обратите внимание на светло-зеленый шестиугольник. Это то, к чему город стремится прийти благодаря бренду. И посмотрите, где мы с вами видим самые значительные приращения. Мы хотим резко повысить известность города в национальном и глобальном смысле. Известность, конечно же, связанную с теми бесспорными факторами привлекательности, которыми город обладает. И здесь рост с 7 до 10. Обратите внимание, интенсивность жизни в городе с 5 до 8. И вот за этими приращениями с 7 до 10, с 9 до 12, там, с 5 до 8, по всем другим направлениям, за всем этим стоят определенные инициативы, которые должны быть реализованы в городе в рамках стратегии продвижения бренда. За каждой вот этой оценкой становится стоят вполне конкретные действия. Что надо сделать для того, чтобы известность города возросла с оценки 7 до оценки 10? Какие коммуникационные стратегии должны быть применены в городе? Какие инструменты коммуникации? Какие проекты? Какие идеи? Какие действия должны быть городом предприняты для того, чтобы он стал известен позитивно, оптимистично, убедительно в этих масштабах? То же самое касается и, допустим, пульса, о котором много говорилось. А что нужно сделать в городе, чтобы преодолеть вот эту байдужесть, равнодушие, о котором вы говорите, невовлеченность, скажем, молодежи в те культурные, духовные процессы, которыми город всегда был знаменит? Вот что сделать? И, конечно же, в рамках разработки такой стратегии, стратегии развития бренда, вот эти конкретные инициативы и выписывались. Они сейчас выписаны как проект инициатив. И, конечно же, очень важно, чтобы сейчас город, громада города, начала вовлекаться, активно вовлекаться в процесс развития, построения этого бренда. То, что группа сделала, это не истина в конечной инстанции. Как бы убедительно могла не звучать эта презентация, никто из членов группы, никто из экспертов не является носителями сакрального знания. Вот мы пришили так, и иначе быть не может. Сейчас самый важный этап. Этап вовлечения всей громады, всех заинтересованных, неравнодушных людей в развитие таких инициатив, которые позволят добиться тех результатов, которые представлены на этом слайде. Вот это наше выступление, как сказала Светлана Николаевна, так и называется «Строим бренд вместе». Это ключевой месседж нашего выступления. Нет в мире примера, когда бы бренд города мог быть успешно развит только усилиями руководства города. Это утопия, которая нигде не работает. Точно так же эта утопия относится и к другому аспекту. Нигде в мире нет примера, чтобы собралась какая-то инициативная группа горожан и своими силами создала бренд города, который будет работать вот так, как мы хотим, чтобы он работал по всем шести направлениям гексагона. Ключ к успеху брендирования города – это максимально широкое вовлечение в этот процесс всех стейкхолдеров, извините за это заумное слово, всех
заинтересованных сторон, всех увлеченных людей, всех людей, искренне преданных своему городу, в те процессы, в те идеи, в те проекты, которые развиваются вокруг бренда. И сейчас перед всеми нами, перед инициативной группой, перед руководством города, конечно же, стоит задача инициирования вот этого вовлечения в процесс уже реального развития бренда. Я хочу сказать еще один очень важный, как мне кажется, тезис. Работу по бренду города можно начать. Можно вот сказать, где-то там у нас, по-моему, в презентации отметили, в феврале, кажется, или в марте 2012 года. Да, вот можно сказать, что в марте 2012 года эта работа началась. Особенность этой работы в том, что никогда нельзя будет сказать, когда она окончена. Вот эта работа бесконечна с точки зрения развития, продвижения бренда города. У нее нет конца. Никогда не будет такой ситуации, когда мы соберемся и отчитаемся, все, бренд города развит, он работает, окончено, у нас все хорошо. Этот процесс, процесс создания, развития бренда, усиления его, укрепления его, совершенствования его для того, чтобы он эффективно отвечал на все новые и новые вызовы и соответствовал тем ожиданиям, которые с ним связываются, это процесс, не имеющий завершения. И, конечно же, еще один важный момент здесь, что сейчас нельзя терять времени. Вот концепция написана, да, она сейчас будет обсуждаться, надеюсь, она будет совершенствоваться благодаря этому обсуждению. Да, у нас будет расширяться пакет вот этих стратегических инициатив, связанных с развитием бренда в вот этих шести направлениях, которые мы сейчас с вами обсуждали. Этот пакет будет тоже совершенствоваться, будут появляться новые идеи, новые проекты, которые, уверен, вы будете успешно реализовывать. Но нельзя допустить того, чтобы это все осталось на уровне просто концепции, на жестком диске компьютера или в форме презентации. Самое худшее, что можно придумать, вот остановиться в этот момент. Сделали концепцию, предположим, нарисовали какой-то логотип, придумали слоган, и все, на этом закончилось. Вот эту катастрофическую ошибку допустить нельзя. Необходимо вот именно сейчас переходить уже к фазе коммуникации этого бренда. Бренд должен общаться со своими целевыми аудиториями. Форма существования бренда – коммуникации. Бренд без коммуникации просто на полке не существует. Это некая абстракция, некая фикция, которая не работает и никому никаких результатов принести не может. То есть сам факт написания этой концепции ничего в городе не улучшит. Улучшиться может только тогда, когда мы начнем коммуницировать с разными целевыми аудиториями. Обратите внимание, что то, чем мы занимаемся, чрезвычайно сложная работа. Она гораздо сложнее, чем коммерческий брендинг, коммерческий маркетинг. Там ситуация более-менее понятна. Вот есть продукт, есть товар, он брендирован, и есть целевая аудитория, которая является потребителем этого продукта. Она может быть более однородна, менее однородна, но она, в общем-то, одна. У нас в городе целевых аудиторий много. Это и местные жители, это и туристы, это и инвесторы, это те, кто покупает продукцию, произведенную в городе где-то на внешних рынках, много разных аудиторий. Они неоднородны. Вот аудитория Мешканси, ведь она неоднородна, правда же? Есть молодежь, есть предприниматели, есть люди старшего поколения. У каждого свое видение того, как нужно сделать город и должно сделать город комфортным, умным, креативным, как там вы упоминали. И обратите внимание вот на что. Что интересы этих целевых аудиторий очень часто противоречат друг другу. Жители хотят спокойной, комфортной жизни. И если у вас вдруг случится наплыв туристов, то и экология может ухудшиться, и покоя, может быть, станет меньше, будут громыхать где-то бесконечные дискотеки на улицах, как это бывает в Крыму в разгар сезона. И не все местные жители будут счастливы именно в такой перспективе. Местные жители хотят повышения качества жизни, качества коммунальных услуг. А чего хотят инвесторы? Инвесторы хотят прийти сюда, получить тоже максимально выгодные условия для работы, максимально защищенные, и при этом они могут привести к вам сюда такие проекты, которые тоже вас не обрадуют, опять же, с точки зрения экологии, опять же, с точки зрения нагрузки на саму городскую среду, с чем тоже иногда приходится сталкиваться сейчас в городах Украины. Приходит инвестор, которому не рады. И вот посмотрите, у туристов интерес какой? Приехать, получить полную развлекуху в течение всего времени пребывания, а местные жители хотят чего-то другого.
А инвесторы еще чего-то хотят, а покупатели вашей продукции еще чего-то хотят. Четыре аудитории неоднородные, каждая со своими интересами. И вот когда мы строим коммуникационную стратегию такого бренда с многомерными целевыми аудиториями, важно добиться общности, системности, единственности и преемственности этой коммуникационной стратегии. Должно быть совершенно ясно, что мы коммуницируем с разными целевыми аудиториями, но у нас есть общая идентичность. То, что объединяет всех вокруг города. И общее понимание того, куда город идет. И сейчас, когда мы будем говорить с вами о нашей гипотезе, нашем возможном предложении, а как бы могла выглядеть система визуальных коммуникаций города, мы как раз хотим сделать акцент на том, что эта система визуальных коммуникаций должна быть объединена общим подходом, общей креативной идеей при общении со всеми разными, с разными целевыми аудиториями, даже с учетом противоречивости их интересов. И давайте задумаемся вот над чем. Давайте представим себе, что город – живой организм. Вот такое допущение. Как вы считаете, это одноклеточное существо или это высокоорганизованный сложный организм? Наверное, высокоорганизованный сложный. Наверное, обладающий своим характером, сознанием, волей и уж, конечно же, не одномерный. И поэтому предлагать упрощенные, заведомо упрощенные решения и на уровне визуальных коммуникаций, и на уровне других видов коммуникаций было бы неправильно для таких сложных организмов, которыми являются города. Здесь очень важно понимать, что с разными целевыми аудиториями нужно говорить на разном языке, сохраняя связь вот с этой своей исконной идентичностью. И мы, конечно, вот, может быть, выскажем немножечко парадоксальную мысль, что логотип здесь не главное. Главное – построение специального визуального языка, с помощью которого город сможет общаться с разными целевыми аудиториями так, чтобы он выглядел убедительно, достойно, и чтобы те задачи, которые вы сами перед собой поставили, я имею в виду нашу уважаемую инициативную группу, чтобы эти задачи решались благодаря эффективным визуальным коммуникациям. Сейчас мы с вами сможем посмотреть примеры тех решений, которые, ну, могли бы вас, возможно, заинтересовать, которые могли бы лечь в основу построения уже детальной коммуникационной стратегии города. Олежка, да? Да, сейчас. Вместе сейчас будем. Вместе, хорошо. Может, коньячок поможет? Не хочу, чтобы все побачило. Оставаться еще не большим. Ну, пока Александр настраивает, вот у нас на какой форум по территориальному маркетингу, брендингу не приедешь, всегда докладчики говорят об одном и том же. Вот какие классные есть визуальные решения, какие классные есть логотипы на Западе. Вот в качестве примера, там, допустим, вот какой Мельбурн, или вот мы с Светланой Николаевной обсуждали, вот какой живой логотип Сингапура, да, вот какой Нью-Йорк, вот какой Копенгаген, вот какая там высокая степень вариативности, как эти логотипы, насколько они интерактивны, как они взаимодействуют с целевыми аудиториями. Ну и, мол, у нас такого нет. Смею вас уверить, что у нас такое тоже есть, и есть и инструменты, и технологии понимания процессов, которые позволяют приходить к подобным решениям, находящимся, ну, вот, в рамках этого сейчас мирового тренда, связанного именно с вариативностью логотипа, с интерактивностью визуальных решений и с их нацеленностью, сфокусированностью на конкретные целевые аудитории. Начинается. Хорошо.
И самое парадоксальное, что когда вы сформулировали свою систему ценностей и свою миссию города, а это является ядром бренда, вы настолько аутентично подошли и честно подошли к этой формулировке, что, может быть, если Светлана Николаевна у нас где-то что-то недоработано, то это, пожалуй, самое аутентичное, это самая мощная ассоциативная связь, которая возникла именно в Черновцах. Больше у нас такой мощной ассоциативной связи не получилось нигде. И вот ядром бренда стала вот эта ваша система ценностей, от которой оттолкнуться, вернее, от которой отказаться вы просто не можете. Не можете, и вы сами знаете почему, и мы попытаемся, взяв это за основу, показать, как вот мыслили мы и как мы видим себе визуализацию вашего города. Вот те ценности бренда, которые были нами сформулированы рабочей группой. Это мультикультурность, историческое наследие, европейский шарм, об этом мы говорили часто и подтверждали это набором ассоциаций, набором конкретных фактов и, конечно, интеллектуальность, то есть то, что тоже стояло во главе разработки бренда. Мы от этого оттолкнулись от этих ценностей как устойчивых ассоциаций с городом Черновцы. А дальше мы использовали вот эту идею вашего исторического наследия, идею вашей многонациональности, идею вашей многокультурности, для того, чтобы, опираясь вот на вот эту устойчивую ассоциацию, сделать вот такую палитру. Палитра вашего города. Мы использовали еще один авторский инструмент у вас в городе. Мы не успели с вами его полностью использовать, но он у нас есть. Мы провели спектральный анализ города Черновцов. Вот в правом верхнем уголке это и есть спектральный анализ города Черновцов. И базировался он вот на этих ключевых ценностях. И базировался он вот на этой палитре. То есть мы попытались создать некий трансформер, с помощью которого абсолютно любой житель, любая организация города, любой памятник архитектуры, любой бизнесмен, имеющий уже свой логотип своей продукции, мог бы абсолютно четко вписаться в эту систему идентичности города Черновцов. Секундочку, давайте еще на одну пойдем. Да. Вот вы помните, что такое спектральный анализ, да? Да. Это анализ, который позволяет абсолютно точно сказать, что вот это вещество, оно уникально и содержит в себе то-то, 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 то-то. Вот мы применили этот инструмент спектрального анализа для того, чтобы найти вот эту вашу дифференцирующую идентичность. Для того, чтобы вы говорили о своем городе не вот такими словами. Наш город имеет выгодное географическое положение. В нем живут хорошие люди. В нем есть высшие учебные заведения. Это невероятно банальные формулы, затертые, их точно так же, такими же словами произносят в других городах. В этом нет ни капли индивидуальности, ни грамма связи с вашей идентичностью. Если хочется потерять свой уникальный облик, надо себя представлять таким образом. У вас выгодное географическое положение и дальше по тексту. К чему это пустая банальность? Назовите мне хотя бы один город, который был построен невыгодным с точки зрения географии места. Если такое был построен, если это географическое положение потеряло свою привлекательность, значит город пришел в упадок. Города люди строили раньше там, где выгодное географическое положение. Это само собой разумеется. Так вот, мы хотели найти вашу уникальность, проведя вот этот спектральный анализ города. Вот эта метафора, спектральный анализ, конечно, не в полном смысле слова проводился, но это был инструмент, с помощью которого мы пытались найти вот это уникальное, неповторимое, то удивительное, вот то оазу глубины, о которой вы, извините, много рассказываете, и которое органично присуще вашему городу, которое делает ваш город неповторимым и самобытным. Вот в чем смысл, в чем идея вот этого инструмента, так называемый спектральный бренд-анализ. И вот здесь вы видите вот эта ваша историческая палитра, которая полностью пересекается с известными образами. Образами, известными каждому черновчанину, от мала до велика. А кроме этого,
и абсолютно устойчивые параллели европейского города. Мы провели внешнее тестирование этой презентации через наших партнеров в Австрии, Венгрии, Израиле и России. У нас в Румынии нет партнеров, партнерской организации. Но, откровенно говоря, мы не ожидали этого результата. Проводились в целевых группах анализ и система идентичности, которая была представлена, визуальные образы, которые были представлены, ну, конечно, произвели колоссальное впечатление. Ассоциации абсолютно однозначные были, возникали именно с городом Черновцов, Черновцы, и, в общем-то, другого даже не могло быть. Для нас это было очень неожиданно, особенно что касается Австрии и Венгрии. Немножко сложнее было в России и в Израиле, хотя после, ну, скажем, некого объяснения, некого толкования тех или иных образов, ассоциативный ряд уже, вот тут позиционирование уже сложилось целевой аудитории, что из себя представляет бренд города Черновцы. И, в общем-то, вот такая концепция, она предполагает развитие любого графического подхода. То есть можно показать, что это вот раскрепощенный европейский город, имидж европейского города, а никак не города, ну скажем, другого, да. И вот мы говорили о имидже, что у нас в имидже есть некие прорехи, от которых надо, конечно, избавляться и наполнять это новыми ассоциациями, ассоциациями красивыми, ассоциациями, имеющими историческое основание под собой, двигаться вперед, заполняя вот эти прорехи. Ну вот, по-моему, вот эта колористика и позволяет нам вместе с сочетаниями с образами известными добиться вот такого результата. Можно следующий. Здесь у нас специальный шрифт разработан. Шрифт на стыке противоположностей. Это все индивидуально разрабатывалось, это не берется где-то по скопии из какого-либо там набора шрифтов. Шрифт имеет и некие готические, как вы видите, основу. И вот это вот столкновение старого нового и столкновение нынешнего и будущего тоже заложено в вот эту вот шрифтовую основу этого логотипа. Дальше мы оттолкнулись от колоритного места, о котором мы говорили неоднозначно. Это не значит, что это будет слоган города. Это как версия The Lazy City. Конечно же, вам решать. Это уже ваш продукт, это ваш город, это ваш бренд. И, наверное, это будет правильно. Как вы решите, так и будет правильно. Здесь уже сочетание. То есть вот это соединение, вот поединение, знаковая графика, это логотип. То есть известные места, логотип плюс некий слоган, который предлагается нам. Вот еще одно решение. Итак, это может быть решено абсолютно любое архитектурное сооружение в городе. Не только архитектурное сооружение. Это может быть решен любой логотип коммерческой компании. Это может быть решена улица Занковецкая вот в таком стиле. Вы говорили о том, что молодежь не знает историю. Давайте организуем конкурс. Вот из этих знаковых элементов, вот из этой колористики можно нарисовать, можно организовать конкурс среди молодежи для того, чтобы уже в какой-то новой концепции бренда Черновцов показывать вот ту историю города, которая существует, о которой молодежь не знает. Это один из вариантов дать возможность всем творческим людям, всем небезразличным городу применить свои творческие способности и показать себя как участника вот этого вот проекта создания такой объединяющей идеи визуального языка. Это визуальный язык, это не логотип, это не статичность. Это визуальный язык, с помощью которого бренд города Черновцов коммуницирует, разговаривает со своими целевыми аудиториями, с теми многогранными аудиториями, о которых так Евгений подробно рассказывал. Не может быть статичный образ, образ пивной этикетки, разговаривающий с столь разными целевыми аудиториями. Не может быть. Это утопия. Поверьте. Это утопия. Можно следующее. И я хотел бы здесь добавить, если можно, верните, пожалуйста. Вот мы на семинарах, на встречах с инициативной группой много слышали о ваших так называемых вау-факторах. Ну, вау-факторах, которые вот делают город на самом деле известным, фактор известности города, который вызывает вот такой восторг, вот такое воодушевление, вот такую яркую реакцию, будь то местные жители, будь то туристы. И этих вау-факторов мы называли там 50. Мы вместе с Натальей вышли тоже на свою экспедицию, встретили группу ребят, которые
по-моему, из Харькова, да, кажется, я уже не помню, что это. Нет, Сужгорода. А, Сужгорода, Сужгорода, да. Вот они тоже говорили о вау-факторах. Вот, как вам нравятся черновцы? Ах, черновцы, и дальше идет ах, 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 вот эти вот ах, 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 вот эти вот вау-факторы. Вот ваши 10, я условно говорю, 10, 8, 12, 15 вау-факторов, это великолепный туристический маршрут, которым надо пойти каждому. Может быть, он пешеходный, может быть, не совсем. Но каждая точка этого маршрута может быть решена, показана, поднята, представлена как вау-фактор именно в этой стилистике. Она сохраняет свою органичную связь с системой ценностей города, с идентичностью города и имеет свое собственное представление в рамках общей идентичности города. Вот это язык, с помощью которого мы коммуницируем с целевой группой туристы. Туристы идут по маршруту и видят, где у нас вау-фактор. Это инструмент коммуникации бренда с туристами на материале той системы вау-факторов, которые есть в городе. Это примеры возможных решений для коммуницирования именно с такой целевой аудиторией. И еще один маленький момент. Вот на слайде, который мы смотрели, там было небольшое количество логотипов, я просто один заметил, вот Маланка, логотипчик был внизу, да, он совершенно отражает какую-то вот, ну, вашу вот какую-то субкультуру, да, отражает какой-то маленький суббренд, который входит вот в этот зонтик брендов города. Он может быть создан из этого, он заиграет по-другому. У него уже есть основа, у него уже что-то вложено, у него вложена какая-то идентичность, отвечающая мероприятию, которое он объединяет, которое он продвигает. Но он может заиграть по-другому, он может заиграть уже не оторванно от города, а вместе с городом он может заиграть. И так многие визуальные образы, созданные сегодня, тоже могут заиграть вместе с городом в рамках общей концепции. Концепции визуального языка, а не эстетичных образов. Вот пример документации. Вот ваш Петрийский ярмарок завтра состоится. Вот фирменный план, как это может выглядеть. И, ну, примерно там буквально несколько концептов того, как может визуальная документация быть представлена уже завтра. Обратите внимание на решение двусторонней визитки. На обороте не повторение, скажем, Тараса Шевченко на другом языке, а опять-таки элемент подчеркивания вот этой неповторимой идентичности вашего уровня самобытности. Потом, почему логотип, даже не логотип, почему вот этот язык визуальный должен коммуницировать со всеми аудиториями? Мы часто сталкиваемся с тем, что для местного бизнеса нужна какая-то объединяющая начала. Часто местные производители объединяются в союз для того, чтобы как-то защититься и ставить свой логотип. Мы знаем ряд областей, где вот такие объединения произошли, люди придумывают себе логотип, правильно делают, они пытаются защитить свою территорию, своего товаропроизводителя, и это нормально. Для этого нужна еще и объединяющая идея. Мы предлагаем эту объединяющую идею на фоне идентичности города Черновцов. Мы предлагаем сделать для любого предпринимателя, имеющего уже свой логотип, имеющего уже свою продукцию, выпускающего эту продукцию, продукция, которая является послом города Черновцов, примерно вот такие вот решения. Фон может быть абсолютно четко узнаваем, а где это сделано. Это может стать знаком качества города, знаком продвижения города, объединяющей идеи для бизнеса города. И вот так может быть свадебное платье представлено. Это отдельный элемент, общая концепция, она большая. Мы представили просто отдельные штрихи, показывая, как она коммуницирует с местными жителями, как она коммуницирует с туристами, как она коммуницирует с бизнесом местным. Пожалуйста, это ваш штрих-код. Товаров, произведенных и услуг, произведенных в Черновцах. Аналогов нет. Нет. И этот же штрих-код является мощным инструментом повышения узнаваемости как самого города, так и продукции. А продукция, я понимаю, в широком смысле слова, и товаров, и услуг, которые предлагает город. Возникает однозначная связь. Если кто-то видит такой штрих-код, значит, это сделано в Черновцах.
Но тут тоже есть определенная опасность. Если на любую продукцию вот, ставить этот штрих-код, ну, наверное, будет неправильно. Какая-то продукция может в какой-то степени дискредитировать город. Поэтому, конечно же, важно договориться между собой о правилах игры. Если некая продукция, некое предприятие соответствует системе ценностей города, миссии города, поддерживает те инициативы, которые направлены на развитие города, тогда да, вот оно имеет, это предприятие, эта организация имеет право маркировать свою продукцию вот этим уникальным, неповторимым штрих-кодом Черновцов. Если нет, ну тогда надо улучшать что-то в своей работе для того, чтобы это право заслужить. И это является дополнительным инструментом, который, как нам кажется, способен мотивировать бизнес на то, чтобы повышать эффективность собственной работы, качество своей продукции, которая однозначно, будучи увязанной с городом, позволит дать определенные импульсы экономическому развитию и даст экономические эффекты городу и позволит вот добиться того, о чем очень многие говорят, как конвертировать имидж в экономический результат. Немножко эмоций. День города. Вообще просто красиво. И опять же, полный ассоциативный ряд архитектуры и вот того визуального языка и того написания города Черновцы. Ну, по-моему, все очень органично получается. Ну а в полном объеме, конечно, концепция предусматривает целый комплекс решений для инвесторов, комплекс решений для коммуникации с громадой, с молодежью, со старшим поколением. Комплекс решений для туристов, то есть для разных целевых аудиторий выстраиваются свои коммуникации. Причем эта визуальная концепция не отменяет и не перечеркивает, и никак не умножит на ноль ни один из ваших логотипов, которые сейчас город имеет. Если они вам нравятся, пользуйтесь их, но их можно органично встроить в общую концепцию визуальной коммуникации. Еще раз повторяю, что мы не предлагаем вам логотип, мы предлагаем вам пространство визуальной коммуникации, которое может быть правильно акцентировано, правильно сфокусировано, правильно настроено для того, чтобы эффективно коммуницировать с целевыми аудиториями. Ни одно ваше визуальное решение, которое ранее вами обсуждалось, принималось единогласно, не единогласно, вот это ничего не отменяет. Это просто дает вам пространство для нового видения города. И, конечно же, это соответствует вот тем современным международным трендам в области визуализации, которые я называл вначале. Это интерактивность. Логотип не мертвая форма, один раз ее приняли, в брендбуке описали, шаг вправо, шаг влево, на газуле. Пожалуйста, играйте с этим, как хотите. Создавайте новые образы, новые языки, новые слова формируйте из этого. Что хотите делать? Это интерактивно, это свободно, это открыто, это креативно. Вы писали свои концепции, мы хотим, чтобы город был креативным. Пожалуйста, вот вам инструмент в рамках визуальной коммуникации. Совершенно великолепное решение получается в городской навигации. Что такое городская навигация? Это таблички, знаки, указания. Пешеходные переходы. Пешеходные переходы, вот совершенно. Ну, а детская тематика? Детская тематика. Вот есть обращение к детям. Вы посмотрите, ну, можно даже это сравнить с неким трансформером, с неким конструктором лего для детей. Там целый набор вот этих коммуникаций, каким образом ребенку можно объяснить, что такое бренд города. Самая сложная задача, которую мы ставим перед экспертами, перед рабочими группами, у нас есть такое упражнение. Вот вы пришли в детский садик или во второй класс школы. Давайте во второй класс школы. Вот придите и объясните простыми словами ребенку, что такое бренд города или бренд области. Это приводит народ в полное замешательство. Люди начинают известными фразами из программ, известных нам, рассказывать этому мальчику 7 лет, 8 лет о том, что такое бренд города. Потом они сами объединяются, сами смеются над тем, что они говорили, потому что ребенку надо объяснять его языком, в каком городе он живет сегодня, почему этот город сегодня такой и в каком городе ему надо жить завтра. Вот, это маленькое лего, маленький трансформер для этих детей. И целый набор решений для школ, для детских садиков, для ну, любых праздников детских. Целый набор. Ну, еще варианты, это коммуникационные. Это интеграция бренда в городскую среду. Это совершенно новые, интересные решения, связанные с созданием в городе малых архитектурных форм. В
Вы знаете, есть тренд с раскраской стен домов. На базе этой колористики можно, конечно же, задавать определенные конкурсы, определенные ставить задачи перед энтузиастами этого вида творчества, для того, чтобы они, ну, украшали город, используя вот эту, опять-таки подчеркиваю уже в очередной раз, вот эту связь с самобытностью, с культурой, с ценностями, которые декларируют город и к которым стремится прийти. Ну, вот так вот. Коротко все решения, конечно, нет возможности представить. Ну, вот наше видение такое. Є запитання до наших експертів, можливо? Є. Можна так, Олег Євгеній, на це, Олександр. Я просто по, ну, по презентації записував монохромне исполнение не предполагается, да, этого логотипа? Нет, предполагается, конечно же. Ну это не логотип. Не логотип. Монохромное исполнение до конца. Потому что зачастую в презентационной, рекламной, информационной продукции используется монохромный вариант. Не обязательно. Есть у вас, да? Ну, это просто, так скажем, механическое. Ну, понятно. Конечно, монохромные решения предполагаются, что они будут разрабатываться. И они немножечко по-другому, конечно, будут выглядеть. Еще у меня вопрос. Да. Так, вот я бы хотел понять, что предполагается. Грубо говоря, язык логотипа предполагается только английский? Нет, конечно. И тоже разработан будет шрифт отдельный, да? И, конечно же. Ну, смотрите, если говорить о том, о чем вы спрашиваете, то фактически эти вопросы касаются культуры. Для того, чтобы решать вопросы. Если мы можем полагаться, не имею в виду принципиально. Да, в принципе, если мы все правильно делаем, да, то вот если все правильно делаем, вот эти концепции, как мы, наш подход к этим концепциям. Мы первый том, там, скажем, вот как мы сдали работу в Луганск. 150 страниц руководства по визуальным коммуникациям города. Второй том – бренд-бук, который определяет все технические условия, стандарты, варианты использования, допустимые, недопустимые. Нет, и так далее, и так далее. Предполагается. Ну, конечно, это обязательно надо. Я сказал, такие вопросы просто по ходу. Вот, почему я хочу сказать следующее, что мы вот для Луганска разрабатывали только концепцию визуальной коммуникации. Бренд-бук и все сопутствующие решения разрабатывали уже местные дизайнеры. Вы все равно, вот, я не знаю, вы если занимаетесь дизайном, судя по вопросам, но вы все равно лучше знаете ваш город, чем мы, чем наши дизайнеры, которые вот это предлагают. Вы знаете это лучше. И вы можете это адаптировать так, как вам кажется эффективным. Брендбук разрабатывайте дальше. Мы даем просто определенные предложения, определенные идеи касательно того, как интегрировать город в вот современное европейское коммуникационное пространство, используя те подходы, которые сейчас вот в Европе развиваются. Но вы-то знаете все это лучше нас. Поэтому делайте так, как считаете нужным. Это третий вопрос. Поэтому, то есть, вы скажете, что логотип какой-то теперь один, который не выполняет все функции коммуницирования с разными аудиториями, это как бы уже, ну, или не модно, или неправильно. А вот вы предлагаете ну, концепцию не логотипа, а вот эту, как вы назвали, что цветовой штрих-код, конечно, очень интересно, очень вообще меняется основа правила, которое некоторые представления. Но а где есть успешные реализации подобных проектов? Можете предложить? Потому что, например, успешную реализацию логотипа, вот если мы обсуждаем все Львов, например, да, то он как бы по-вашему совсем не он сделал один логотип и использовал его. Вот. И в принципе достаточно успешно. И те же города, которые вы обсуждали сегодня, ну там известные города, в основном как бы идентифицируют через один там какой-то символ или логотип. То есть мы знаем успешные примеры, когда просто разрабатывается какая-то традиционная, как бы, концепция. Да, логотип, слоган, брендбук и вперед, как говорится. А где уже реализованы какие-то вот такие креативные успешные концепты, чтобы можно было просто У нас в Украине первая концепция, которая разрабатывается на вот этой идеологии, на вот этом подходе, это Луганск. В настоящее время они сейчас заняты регистрацией авторских прав на эту концепцию, то есть мы им передаем авторские права на эту концепцию, и дальше они с ней работают. И там уже это реализовано, если говорить о украинском опыте. Если говорить о российском опыте, то знаменитое решение по Ненецкому автономному округу, если вы знаете это, смотрите на эти решения, они с помощью тоже европейских дизайн-агентств, дизайн и бренд-экспертов, они разработали уже вот эту вариативную визуальную идентичность Ненецкого автономного округа. Если мы берем европейский, мировой опыт, то, конечно, с
смотрите Мельбурн, смотрите Нью-Йорк и посмотрите совершенно удивительную конструкцию живого логотипа Сингапура, который невероятно эффективен с точки зрения вот, представления города и тех и привлечения внимания различных целевых аудиторий к этому городу. Вот тренд вот такой. Посмотрите Копенгаген. Он, может быть, ну не настолько вариативен в смысле графики, да, но содержательно вот этот графический контент, который можно использовать для наполнения новыми смыслами этого логотипа, там большие возможности. Что касается Львова, вот некоторые решения, которые сейчас демонстрирует Львов, они тоже показывают стремление их к вариативности. Вот, скажем, отдельная версия, которая выпущена была, насколько я помню, только к Рождеству, то ли к какому-то религиозному празднику. Немножко иначе вот эти четыре здания расположены. Пытаются насытить сам этот базовый логотип определенным контентом. То есть меняют его там шоколадным, делают его там пасхальным, но все равно они играют вокруг одного. Они играют, да. Но им уже тесно все это логотипы. Он же, да. И вот давайте вспомним вот еще что. Вот в коммерческом брендинге какую роль выполняет функция логотипа? Это идентификация продукции. И таких идентификаторов есть несколько. Есть идентификатор имя, есть идентификатор логотип, есть идентификатор, который чаще меняется, чем другие, это слоган. У города вот такой задачи построения собственного уникального идентификатора, вот настолько вот острая эта задача для города не стоит. Потому что лучший идентификатор названия города – это само название. Вот черноцвет произносится, вот он уже идентифицировался. И обратите внимание, что многие города обязательно в свой логотип вставляют название. Вот уберите из Львова вот эти надписи «Львив», и мы получим Амстердам, извините, если вы знаете эти знаменитые. Вот и все. Вот без этого логотип не работает. Обратите внимание, вот то, что предлагается здесь, совершенно другой подход. Это работает без названия. Вот, вот оно сразу погружает вас в совершенно другую среду. И дело не в том, что можно ли пользоваться до сих пор вот этим классическим подходом к изготовлению логотипа, к созданию логотипа. Ну, конечно, можно. Но просто есть уже примеры и в мире, и в Украине, и в ближайшем окружении, там, скажем, в России, другого видения этого процесса. Вот стандартные логотипы все-таки пришли из коммерческого брендинга. И это ничего страшного в этом нет. Но давайте планку сами для себя поднимать немножечко повыше. И вот я думаю, вы что же согласитесь, что нету аналога тому, о чем мы сейчас говорим в отношении города. Нету ни одной торговой марки, ни одного бренда коммерческого вот такого различия, разброса целевых аудиторий, которые обладают подчас противоречивыми интересами. С каждым надо по-своему разговаривать, каждому найти свой подход, правильные слова, правильную коммуникацию для того, чтобы этих людей, эту целевую группу во что-то вовлечь. А бренд, в конце концов, инструмент вовлечения в процесс совершенствования города. Это главное. Еще не забыли? Ну и еще вот момент тоже в развитии вашего вопроса. Нету дома. Транспорт работает. Открывается невероятно, как мне кажется, пространство для творчества. И это на самом деле уникально. Гарно вам дякуємо. Присідайте. Нема запитань? Ніколи. Тоді я всім гарно дякую за роботу. Марія Дмитрівна, щось хотіла сказати? Ні? Сергій, ні? Вражений. Все ж таки. Якщо почесно, я був лише учасником взагалі. Немає значення. Перше таке засідання хочу рухом. Я страшенно вражений тим системним підходом, який ви сьогодні запропонували. Немає значення, чи це кольористика у вигляді такого штрих-коду, чи інша. Як ви сказали, ви віддаєте цей імпульс на наше поле. Тобто ми повинні вже з цього говорити. Да? Тобто головне, це той підхід, який ви пропонуєте, і оцей підхід творчо-динамічний, творчо-динамічної зміни, конструктора, постійної зміни, постійного руху і лего. Розумієте, лего – це те, що сьогодні найбільш доступно, може не тільки дітям пояснити,
їхню місію в цьому житті, це сьогодні і кожному дорослому чернівцях повинен пояснити його місію і призначення. Саме так, як конструктор Лего різнокольоровий, так само і ми всі різні, але кожен з нас може прийти своїм кубіком, своєю частинкою і його покласти в загальну конструкцію. І ми зовсім не прагнемо того, щоб наше місто виглядало монохромним. Якщо цього вимагають технології, якийсь там стиль якогось закладу, звичайно, воно може бути, але по своїй суті, філософію, яку видає, то якраз воно полягає в цій кольористиці, в розмаїтті кольорів. І тому я думаю, що цей напрямок, ваша думка, ваш імпульс, він є надзвичайно перспективний для подальшого розвитку і впровадження. Це найголовніший позитивний момент чи враження моє з сьогоднішнього круглого столу. І дуже просив би вас і надалі залишатися з нами, і супроводжувати, і якось допомагати на цьому шляху нам дійсно досягти точки вже незворотності, від якої ми не могли б вже далі повернутися назад або зупинитися ту небезпеку, про яку ви сьогодні зазначали. Надзвичайно, якраз враження з мінусом в мене залишилося від студентської презентації. При тому всьому, що тут ніби робиться якийсь такий наголос, що це студенти робили, але якщо вони побігли вже отримувати дипломи, це означає, це вже готові фахівці. Знаєте, заявка про те, що було опитано 30 тисяч студентів. Ні, 60. 60, Сергій. 60. То генеральна совокупність. Ні, 60. Тоді я перепрошую. 30 тисяч. Ні, вони б не змогли в той похід, який був організований. Ні, ні, 60 з 30. Але, в принципі, ті результати, які вони подавали, ну це така собі гра, знаєте, КВНівська, або десь там, може, десь там у гуртку якомусь можна поговорити. Ну це не той підхід, але він викрив, наскільки глибинними наслідки є від нашої корумпованої системи освіти, починаючи від школи і університету. Садочку. Розумієте, все те, про що вони казали, чому немає мотивації, так. Чому немає інтересу, чому немає того, іншого? Це все є просто прямий наслідок того, що цього не вимагають. Це означає, ти можеш пройти всі класи школи, ти можеш пройти всі курси університету, без того, щоб ти був змушений користуватися бібліотекою як ефективним джерелом здобуття знань, користуватися музеями як обов'язковою естетичною складовою твору. І все розумієте? І коли потім ці випускники новоспечені йдуть працювати, так само для них не стає відсутність оцих знань і навичок, не стають бар'єрами для працевлаштування. І ми маємо цю таку викривлену систему. І де починати з нею боротися? Це і великі філософські питання. Хто може змінити? Всі були сподівання на ринок праці. Кажуть, що роботодавець ніколи не візьме неякісно. Чи це так, чи не так, розумієте? І от мене це трошки засмутило, вона ще раз сьогодні показала дуже глибоку таку кризу, в якій ми сьогодні перебуваємо. Якщо молодь біжить в нічні клуби, це означає, що вона має потребу комунікації з ровесниками. Не тому, що їй потрібно випити кухоль пива. Там треба бути, бо це модно, бо це круто, бо це вимагає твоє оточення. Але це означає, що немає такої сильної вимоги для того, щоб пройти дійсно справжню практику, чи бути в бібліотеці, чи піти в музей. Немає, не сформовано оцих таких критичних точок. Так що такі мої враження. Дякую. Я можу трошки продовжити, Сергій Дмитрович. Я теж була, я не бачила, я говорю так, як є. Так само очікувала цієї презентації. Минулий ваш приїзд, на жаль, був коротким. І ви двом моїм колегам так трошечки провідкрили занавісу. Я бачила їхні очі, їхні враження від побаченого, ну і деякі коментарі, тому я хотіла теж побачити цю презентацію. Чесно кажучи, я так само вражена. Наскільки ви, спостерігаючи за роботою робочої групи, використовуючи те все, що ви бачили від наших надбань, але я прекрасно розуміла, що ваші спостереження, вони є незаангажованими, тому що ви є людьми незацікавленими, які тут не проживають, і які бачать своїми очами саме те, що є на сьогодні. І саме ту сторону ви замітили, яка дійсно нас відрізняє від інших міст в Україні. І вона настільки влучно це сьогодні була представлена в колористиці, в цій всій. Тому воно дійсно органічно поєднується. Шкода, що закінчується цей проєкт, який нам дозволив
підійти до цього. Але я можу привідкрити завісу, що буде діяти інший проєкт, який, я думаю, ми попадемо. Ми сподіваємося, що наші європейські партнери знайдуть кошти для фінансування цього проєкту. Зараз це лише обговорення на попередній стадії. Але я все-таки сподіваюся, що той запал і ту енергетику, яку ви відчули у нас в Чернівцях, вона у вас залишиться ось тут, і ви будете десь, можна сказати, і відстоювати про те, щоб Чернівці було одним із пілотних міст у цьому проєкті. І ми, завдячуючи цьому, змогли би продовжити цю роботу в цьому напрямку, саме професійно, як говорить пан Сергій, так, щоб воно було вже не зворотнім процесом, щоб воно заграло всією цією радовою кольорів в тому, про що ви говорили, у всіх напрямках життя і у всіх нішах нашого життя. Можна, значить, побажання і прохання, чи можна було б вашу презентацію, яку ви сьогодні зробили у формі, там, наприклад, планшетів, розмістити для обговорення у дворі ратуші зараз, наприклад, розмістити якусь книгу відгуків. Якщо цікавить думка зворотня громади, що люди про це думають, да, то така візуалізація. Це сильно було. Це було б дуже добре. Ми б літом зібрали і відгуки від туристів. Ми б, тобто, мали б дуже важливий такий ефект, знаєте, зворотнього зв'язку, якщо б знайшлися на це кошти, тобто якихось 20-30 таких планшетів з поясненнями, чи можливо просто роздрукувати, так, як воно у вас є, і використати тут для презентації. Тому що інтернет інтернетом, газета газетами, але такі, як галерея ратуші, то нам здається, було б ефективно. Ми зможемо оформити за наші два-три планшети, які якраз Сергію про те, що ви говорите. Я дуже добре. От у нас сьогодні я питання ще знаю, нам було один матеріал, да, про питання і відповіді. Тут мене це цікавило, так як журналісти не важко задавали запитання. Нам представників влади, яким треба журналісти задавали питання. А як то журналіста? А ви, ну я маю на увазі безпосередньо заступника. Значить, я веду до вас запитання. От тут правильно все розкладено і сказано, що не буде воно працювати, якщо не буде створено координаційного центру, да, який буде займатися управлінням брендом. Да. А де зараз у нас місце цей координаційний центр? А управляти є вже чим? Концепція ідентичності створена? Тобто воно теж питання. Ви уважно слухали наших експертів. І виходити в цей центр, власне. Ні, це поки що йде. Ні, Наталя говорила. Я так, як я зрозуміла, пан Євгеній, так? Ви робите концепцію ідентичності. Після цього тільки формується брендбук. І саме завдання цього координаційного центру – управляти ним, так? Ну, да, ну, не зовсім так. Да. Ну, от ми, коли почали роботу в марті 2012 года, чуть ли на першому семінарі у нас стояв окремий пункт. Как вообще сделать так, чтобы это все работало. И вот об этом пункте мы говорили очень много. Это создание координационного центра, координирующей организации, управляющей компании, которая возьмет на себя эту работу. Мы потом несколько раз возвращались к этой теме. Нас эта тема всегда очень беспокоит, потому что, увы, вот концепции разрабатывается много, и они тихо умирают где-то на полке. Как и, в общем-то, множество других стратегий, которые у нас разрабатываются. Одна не реализована, мы уже разрабатываем там стратегию 2030, хотя стратегия 2020 не сделана была. Вот для нас это, ну, предмет всегда беспокойства. Вот как дальше с этим материалом работать? И в Украине в многих городах наработаны очень интересные, очень качественные концепции. Но решение вопроса о том, как это будет реализовываться, кто будет этим заниматься, откладывается на потом. Ну, типа, еще времени впереди много, мы еще подумаем, мы еще решим. На самом деле, вот у вас уже времени нет. Да. Вот на самом деле сейчас у вас уже, даже без этой вот всей системы визуализации, у вас уже есть, ну, больше, чем можно себе представить, объем работ по продвижению бренда. Чего стоят только вот те пакеты стратегических инициатив, которые не требуют каких-то безумных бюджетов, какие-то поиска каких-то спонсоров, и которые можно начинать делать вот эти вот проекты, реализовывать инициативы, но чуть ли уже вот в ближайшее время. Важно только понять, кто этим будет заниматься. Вот на визуализации сейчас авторские права у нас. Эта работа не входит в рамки проекта. Это, да, это наша инициативная, скажем так, работа была. И мы, ну, да.
Просто прагматично практичне таке питання. У нас є оператори в рекламній галузі, які мають свої ці рекламні носії. Як це називається? Білборди. Білборди великі такі. І я, наскільки знаю, вони змушені там якийсь відсоток раз в рік чи раз в місяць там соціальну рекламу давати. Дуже часто, наприклад, такої реклами немає. Але їм обов'язково потрібно виконати цей пункт. Вони тоді просто ліплять білий листок і пишуть там Чернівці міста нашої любові і герб міста. Виглядає трошки так похабно і це. Тобто, якби, от як би це виглядало? Да, ні, якби це було трохи не дуже дорого. Ми б, наприклад, цим туроператорам сказали би, зобов'язали їх, коли ти хочеш заліпити просто площу, тобі нема чим, то, будь ласка, рекламуй оці речі. Ти повинен там, вітаємо в Європі, Чернівці, колоритне місто, ми би їм дали і сказали, от оце, і воно б вже запрацювало буквально з наступного місяця. Питання так. Лише за яку ви нагороду. Як один з платів операторів доложив, ми умоляємо департамент і МКП рекламу дати якісь соціальні речі. А даються така дорога, яка впирається в стіну, і на інший шлях. Це вважає соціальну рекламу взагалі, тобто якась дорога там далі, це інший шлях. Не кури там не ти, а ті просто б'ється в стіну. Тобто це, на жаль, проблема взагалі у нас була. Що немає єдиної концепції для соціальної реклами міста. А це, звичайно, теж на поверхні питання. Але я розумію, що ви запропонували концепт логотип. Не сам логотип, а концепцію. Ну, даже не логотип. Мы предлагаем концепцию визуальных коммуникаций. Мы предлагаем коммуникационное пространство. Да. Не только колеровое разнообразие. Дело же не в том, что вот есть эти вот квадратики, треугольнички разного цвета. Дело ведь не в этом. Дело в связи вот этой колористики с той глубинной системой ценностей, которую вы сами нам рассказывали на семинарах. Вот очень эмоционально, очень ярко. О чем вы говорили? О том, что город оптимистичный. И вот то, что вы увидели, это разве не оптимистично? Это оптимистично. Город искренний. Разве то, что вы увидели, это не искренне? Искренне. Город мультикультурный. Разве то, что вы видели, это не так? Город толерантный. Там же, может быть, сочетаются цвета, вот, от которых, там, скажем, классики академической живописи, может быть, упадут в обморок. Вот как они там сочетаются? Но вот это принцип толерантности. И вот это все вот, туда вошло. И дело не в том, какие там квадратики, треугольники, дуги, полуокружности. Дело в том, что вот это утверждает вот эту систему ценностей, вот эту вашу уникальную идентичность. Речь-то там идет об этих смыслах, которые транслируют город по всему миру. Вот в чем все дело. Если это не объяснять людям, это потому что он для этого, как эксперт, получается, люди скажут, вау, это же те цвета, те флаги, которые составляют, я думаю, вряд ли. Нет, с текстом, с убором. Так и тут. Дай это сделать. Правильно, вот без. Без текста. Це час, це любить. Конечно. Так само, як не однозначно, так само, як нерівнозначно був сприйнятий Чернівці 600, тобто тепер ми це сприймаємо чуть не як рідне, просто кожен готовий це зачепити на це. Але на початку, ну ніби щось є, якісь фанати, воно з часом приїде. Маса його кругом на всіх продукціях, на білбордах, ну кругом. Це буде будь-якого створення бренду. Створюється бренд розкручується. Ну от... Це кричає на білборди, завжди можна поставити QR-код і завжди можна відправити людину на сайт, дати текстове пояснення. Тобто білборд повинен зацікавити людину, викликати інтерес до того, щоб піти шукати інформацію. Всегда є період, от... запуска концепции и периода ее нормальной эксплуатации. Конечно же, вот этот эксплуатационный, вот нормальный период, ну, требует, конечно, предварительной подготовки. И для того, чтобы люди, ну, вот это связали воедино, вот поняли, почему это так, и почувствовали, даже не столько поняли, это надо вот почувствовать, что да, вот это мое.
Конечно, нужен какой-то период. И период пояснений, и период вовлечения. Конечно же, это надо. Ну, согласитесь, выпускается новая модель электрочайника, он проходит определенные испытания, он проходит какие-то предварительные тестирования, какой-то пилотный проект. Конечно же, с этим тоже так надо поступать. То есть вот в этой внедренческой фазе, ну, есть тоже своя технология, своя последовательность правильных шагов. Если просто взять и нарисовать там какие-то разноцветные кибитки и рассказать, вот это наш город, ну, можно вызвать реакцию обратную. Конечно же, это постепенное втягивание, постепенное вовлечение. И вот, опять же, обращаясь к теме нашего выступления, строим бренд вместе. Вот это важнейший месседж вот всей нашей встречи. Вам сейчас, уважаемые коллеги, и представители общественных организаций, и представители власти, и представители бизнеса, научных учреждений, культурных, вот надо как-то вот объединяться вокруг именно уже внедрения. Уже дискуссии здесь, ну, носит характер такой уточняющий скорее. Но кто откажется от того, что город мультикультурный, толерантный, интеллектуальный, креативный? Кто откажется от своего яркого исторического наследия? Ведь это же есть. От этого отказаться невозможно. Это та объединяющая основа, которая, ну, подходит для того, чтобы на ней строить какое-то новое здание. И вот тоже важный момент. Вот вы гордитесь историческим наследием города. И мы у вас много раз были, мы уже тоже начинаем им гордиться. Ну да, так получается. Уже приятно на самом деле. И когда вот где-то в других городах рассказано, что мы работаем с черновцами, знаете, какая реакция у вот таких вот коллег инициативных групп, вот ваших коллег, которые просто в других городах? Вот, им там везет. Да. Вот если бы у нас такое было. Да, вот. Так вот, возвращаемся к историческому наследию. Да, мы гордимся тем, что было создано предками, мы гордимся тем, что Богом создано здесь. Земля, место просто шикарное, спору нету. Но давайте задумаемся над тем, а что вы сегодня создаете такого, чем будут гордиться? Да. Понимаете, вот здесь нельзя терять эту преемственность. Ну вот кто-то создал 300 лет назад то, 200 лет назад это, 100 лет назад это. А вот что мы сегодня, вы сегодня вместе создаете такого, чем через 30 лет будут гордиться те, которые сегодня идут в первый класс? Индивидуально, приватно забудовано. Да. Сегодня. Мне кажется, что вот эта идентичность, ну, самое сложное в брендинге – это нащупать идентичность. Хоть коммерческий, хоть территориальный, но это архисложная задача. И вот нам удалось нащупать такую идентичность, которая, как мне кажется, создает отличные предпосылки для того, чтобы вот эта преемственность в создании исторического наследия не прервалась тем, что вот уже вы сегодня имеете благодаря Богу и благодаря вашим предкам. Вот надо что-то начинать создавать такое, чем вы будете гордиться. И скажете, что вот я участвовал вот в этом. И вот это теперь наше историческое наследие новое. Вот о чем брендинг. Да, Сережа. Сейчас, ну, мои все импульсы на такого мая, то, что практично значимые. Я бы хотел, чтобы Жанна начала реализовывать. И мне, здається, звертаюся до всіх колег і чернівчан, і до вас, можливо, з проханням, чи ми могли б допомогти в цьому. Мені здається, що ми маємо феноменальну таку площадку, стіну, майданчик, інформаційно-комунікативний такий стенд, де ми могли би це супер запровадити. І попри нього, не помітивши це, не може пройти жоден мешканець міста і жоден турист. Йдеться про стіну за пам'ятником Шевченка на Центральній площі. Вона затягнута банерами, які були виготовлені як тимчасові для святкування 600-ліття у 2008 році. Там це просто, ну, якась мозаїка, комбінація якихось там трохи схем міста кінця 18 століття, фотографії. Тобто от, воно просто вже прижилося і сьогодні вже не помічається. Воно просто от як така кольорова якась там пляма і все. Чи не можна було б використати, там величезна площа, зараз не пам'ятаю, скільки, може, тисячу квадратних метрів. Отут, тисячу квадратних метрів, у виготовленні воно недорого. Колись називало суму, здається, 8 тисяч доларів коштується, щоб затягнути всю ту стіну. Чи не можна було б на ту площу от запропонувати от якось запровадження нового брендування саме там? Знаєте, от мені подобається ваш цей слоган сьогоднішній «Вітаємо в Європі». Тобто, от якби можна було там «Вітаємо в Європі», це би кожен чернівчанин, живучи в цьому місті, це б бачив, це би і туристи бачили, і
там площа величезна, і є можливість показати, от як з окремих елементів, практично всю вашу презентацію, як вона потім формується в якийсь такий загальний образ. Да? Тобто різні-різні складові і зібралися. От, якщо можна, зверніть, будь ласка, увагу на цю стіну. Можливо, ми могли б спільно якось і кошти знайти, і головне тут ідея. Тому що стіна є, вона вже морально, мені здається, устаріла. Нам ж треба вириватися з виключно поверненого погляду в історію. Ми вже 600-ліття відсвяткували, нам треба готуватися до 700-ліття. Знаєте, то треба говорити, щоб... От скажіть, чувствуєте креативний драйв? Да. От посмотрите, от то, що називається, от поперло вже, да? Тут далі, знаєте, що хорошо? Работает собирательный фактор. Есть бренды, которые там что-то распадается, показывают, да, визуализация. А тут все собирательный собирается. Фактор. И это дает право вот на действительно веру в то, что вот так оно и будет, да, в краще. Саме воно коммуникативно выбудовывается в те же самые инициативы, в миссии и бачення. То есть собирательность, а не... Не розбрасувати спогади. Так, так. От це теж Але практично це можна здійснити тільки після передачі авторських прав. Ну, ні, для цього є обідня перерва. Іван Миколаївна здійснює переговори і повідомляє нам про... Так, колеги, давайте послідовності шагов. Зараз потрібно, щоб все-таки у нас відбулося обговорення концепції, от того, що представляла Світлана Ніколаївна. От це місія, система цінностей. Ну, ми в різних містах йдемо різними путями. Ну, допустимо, в Луганську місія тестувалась дуже активно в місті. Большое кількість було розпространено анкет, волонтери проводили опроси, от як вам ця місія, нравиться, не нравиться, як її коректувати, що з нею робити. Тобто, от це вовлечення громади йшло через от такі інструменти обговорення. Проводились фокус-групи, ми допомагали ці фокус-групи проводити. От це вже були первые шаги обсуждения. Да, этому была своя причина. Потому что вот той системы ценностей, которую можно сформулировать в Черновцах, в Луганске очень сложно было сформулировать. Там другое. Ежели вы опираетесь уже на всю вот эту вот имеющуюся базу, сейчас одну секундочку, то в Луганске этого ничего не было. Ежели Черновцам, как таковому городу, не надо было логотипа принципиально, то Черновцам нужно было что-то... Луганску. Вернее, Луганску. Нужно было что-то, от чего они могут оттолкнуться. Они сталкивались вот с этой какой-то своей, вот, ну, немножко вот как они себя оценивали, серостью, и им надо было дать какой-то росток вот этого чего-то будущего, чего-то нового. Для них как раз вот этот логотип являлся очень важным, потому что он как раз был тем идентификатором, с которым будут потом ассоциировать город. У вас этих идентификаторов много, подход совершенно разный. Именно поэтому там вот это тестирование и миссии, и ценности, и видение, вот как сказал Евгений, вот этим широким таким чесом, оно необходимо было, иначе бы там было бы полное отторжение. Поэтому мы очень много времени уделили именно этому. Здесь совсем другая. Нельзя подойти одинаково, шаблонно к разным регионам. Нельзя, не получается. Я прошу. Практический вопрос. Вы себя красиво, вы так умеете красиво долго говорить. Все уже это поняли. Я вопрос вот на данный момент. Презентация. Журналистам будет доступно вот эти, ну, презентационные моменты. Вот газеты сейчас, по-моему, должны напечатать, телеграммы должны показать, интернет-сайты должны разместить. Да. И начнется естественным образом, Сергей, вот это обсуждение. Мы читаем комментарии на некоторых сайтах журналистов. Мы посмотрим на реакцию там зрителей, реакцию читателей. Вот мне кажется, практичным было, практическим было бы правильно на сегодняшнем раздать журналистов и медиа или разослать, раз уже почти никого не осталось, как вот эти вот моменты, чтобы принять решение, насколько это воспринимается. Или так не будет. Ну, смотрите, мы тоже так хотели и тоже к этому стремились, но пока что процесс вот этот согласования различных нюансов, деталей передачи вам вот этой всей концепции, ну, пока еще не позволяет. Хотя, ну, скажем, на нашем сайте вы можете зайти посмотреть, это будет выложено. Вот сегодня провели эту публичную презентацию на нашем сайте, на сайте наших партнеров, вот дизайн-агентства, которое с нами работает по территориальному маркетингу, у них на сайте будет эта концепция. Сейчас она не выложена, ну, просто мы считали, что с этической точки зрения надо вам показать. Если вы скажете, что это все
все нам не нравится, но мы это не выкладывали бы, ну зачем это делать? Если ну, вот мы чувствуем какая-то реакция от вас ну, позитивная, ну вам интересно с этим дальше продолжать работать, конечно, это все появится на сайте, но вот в такой форме, как вы говорите, ну конечно, мы все к этому, думаю, вместе стремимся, уверен, найдем решение для того, чтобы, ну это, опять же, не погибло в интернете.